Ворог продовжує обстріли населених пунктів Харківщини, що розташовані недалеко від кордону з Російською Федерацією та лінією зіткнення. Найбільше потерпає від обстрілів Куп'янський район. Вчора внаслідок обстрілу селища міського типу Ківшарівка Куп'янського району осколкове поранення під час чергування отримав 31-річний фельдшер. Він госпіталізований. Медики оцінюють його стан як легкий. В селищі міського типу Дворічна обстрілом росіян пошкоджено приватний будинок та господарські споруди без постраждалих. Також протягом доби ворог обстрілював райони населених пунктів Вовчанськ-Чугуївського району, Стрілеча та Глибоке Харківського району, Новомлинськ-Куп'янського району та інші.